Ну? Ну, їхав з Радома в сторону дому по 9-й дорозі. І населений пункт Кіза. Один поворот пройшов, все нормально було. Другий поворот. Почав тормозити, але дуже слизько було. Бачу, машину несе, машина не управляє. Вихід один. Або я їду в будинок, або я забираю тягача і втікаю в противоположну сторону на Націонал. Було все нормально, але прицеп потягнув, б'ється у бордюр, і прицеп витягує мене разом і ложить на поплав. В цей момент приїхали молоді хлопці польської національності. Вибили лобове стекло, навіть там тягнули, витягнули, викликали швидку допомогу, міліцію. Приїхала швидка, отримав першу медичну допомогу, завезли в лікарню, зробили рентген, вкололи успокоїтельному. Потім привезли до машини. Так, аналіз показав, що я в дійсності. Поліція давала дихати в трубку, в дійсності, всі нулі. Ну і говорить, платити штраф. Типа, мандат, за що, я сам не знаю. Я відказався. Сказав, нехай відзивають дорожню службу, нехай відзивають крани, нехай піднімають. Думаю, мене нема. Просто ніхто не міг сподіватися, що то буде лід. Днем було тепло, вода потекла, вночі замерзла. Це сталося рівно наша 4-та година, а на польську то є 3-та година наша. Шайбу ніхто мене не провіряв. Шайба як стояла, так і стоїть цапи. Тверезий. Скорості не нарушив, прошу, нехай тут розбираються, не знаю. Зараз поліція казала, визвуть крана. І будемо робити якісь дії. Добре.